ефірі програма «Про важливе» і сьогодні у нас в гостях співачка Оксана Муха. Вітаю вас. Доброго вечора. Отож, розпочнемо з того, що вже стало традицією в новорічно-різдвяні свята в цей період для вас давати концерти, так, різдвяні. Розкажіть, що цього року підготували? Знаємо, що концерт такий відбудеться і в Тернополі, зокрема. Так, це буде такий міні-тур. Ми почнемо з Франківська 8 січня, потім 9 січня у Львові два концерти, 13-го в Києві і 15-го у вас, у вашому чудовому драмтеатрі. Розкажіть, власне, що буде, що в програмі? У мене бажання є цей час Різдва присвятити, власне, Різдву. Присвятити його Дню народження Ісуса і оспівувати цю радість, наскільки вистачить сили. Ось тому програма складатиметься з колядок та щедрівок. Це є дуже давні щедрівки, які випадково знаходила чи в книжках, чи мені передавали їх, чи від гурта одного я почула неймовірну щедрівку вперше. І я думаю, що для вас вона також буде відкриттям. І дуже важливо, що зі мною на одній сцені будуть чудові музиканти, професіонали, які малюють своїми інструментами, які люблять музику, які хочуть зробити все як найкраще. І кожна колядка ніби так, одна і та сама ідея народження Христа, одні ті самі персонажі, Йосип, Марія, ангелики, пастирі, царі, Ірод. Але кожна друга не схожа одна на одну. Вони між собою неймовірно відрізняються мелізматикою, розмовою, настроями. Я думаю, що це велике щастя буде для вас почути так багато нових колядок. Знаємо, що в вашому репертуарі багато є народних пісень. Розкажіть, як ви, власне, прийшли до такого жанру? Я до нього не приходила. Я з ним живу ціле життя. Для мене народна пісня – це найрідніша, найцікавіша пісня на сьогоднішній день також. Це пісня, яка мене провокує на різноманітні образи, яка від мене включає дивовижні відчуття. Це пісня, якою я пишаюся. Я б хотіла, щоб в світі чули наші українські пісні. Я б хотіла, щоб в світі дивувалися, як українці захоплюються своїм спадком творчим. Тим паче, що він у нас є настільки різноманітний і такий багатий, що я не знаю, скільки людей має співати зранку до вечора і скільки часу, щоб це все переспівати. І мені здається, що це, власне, народна пісня найбільше мені відкриває моє бажання бути з піснею єдиною. Розкажіть, як ви розпочали співати? Знаємо, що ви скрипалька загалом. Так, я закінчила консерваторію по скрипці. Але співати мріяла ще маленькою. Просто не складалося. Скрипка займала дуже багато часу. Зрештою, я дуже люблю цей інструмент, тому я якось вже перестала мріяти. Але доля звела мене з хоровою капелою «Дударик». І я почала з ними працювати як співачка. До того я працювала, набувала такого жорстокої практики на корпоративах. У нас був гурт «Гойра». Я грала на скрипці, підспівала бек-вокал. І, власне, там потихеньку починала співати сольні пісні. І розуміла, що мені це дуже подобається. Що мені подобається співати. Мені подобається співати не тільки собі самостійно, а подобається співати для людей. І вже, будучи з «Дудариком», десь 2007 рік, почався мій творчий шлях як співачки-солістки. Створила альбом «Решето». В основі народні пісні, кілька авторських, колядки та щедрівки, альбом. Неймовірне просто, неймовірна підбірка коляд та щедрівок. І дуже важливим для мене є пластовий альбом «Достріччя пласту». 2012 рік, це був час якраз з'їзд ЮМПЗ. В серпні, здається, був. Я вирішила, що треба зробити нарешті перший альбом за 100 років пластових пісень, якісно записаних на студії, видати, щоб це була така пам'ятка до сторіччя. Цей альбом називається «Приватрі». Ну,
І все, в мене пішов шлях дуже швидко співочий. Виграла конкурс імені Квітки Цісик в 2011 році. Брала участь, вже зараз навіть цього вам не можу ні підрахувати, ні підбити якийсь підсумок. Зараз подорожую по різних країнах, мене запрошують і Америка дуже часто, Канада, Франція, Англія, Польща, Данія. В Україні в мене менше таких концертів сольних, ніж за кордоном. Але весною цьогоріч ми мали 20 концертів для Квітки. 65-ліття Квітки Цісик цього року. І я вирішила, що треба зробити не просто один концерт, не благодійні концерти, не якісь поєднані речі, а прицільно для Квітки зробити зустріч з людьми, які її люблять, які хочуть почути її пісні, які хочуть почути її голос. Для мене дуже дорогим є, що Кирило Стеценко знайшов запис. Це був 91-й рік. З Квіткою близько 50 хвилин розмова є запис. Якраз вона тоді на руках тримала свого сина маленького, йому було 3 місяці. Едіо там крихтів, потім вже розплакався. Але це надзвичайне інтерв'ю, і я вирішила дати людям можливість почути, яка Квітка є в розмові, як вона сміється, її думки. І в листопаді ми зробили 2 концерти для Квітки на біс, де дали можливість людям почути її звук, її розмову. І це було дуже зворушливо. Зараз мають бути в нас різдвяні концерти, а там як Бог дасть. Власне, якщо говорити про Квітку Цісик, знаємо, що вас часто з нею порівнюють. Як ви до цього ставитеся? Дуже позитивно. Це дуже достойне порівняння, велика відповідальність, велика честь. І це порівняння, я думаю, з тих людей, хто хоче нашкодити, то будуть говорити, що це погано, що це копіювання. А ті, які чують серцем і розуміють, будуть бачити схожість і будуть бачити позитив в тому, що є схожий голос, є схоже відчуття співу. Так що для мене це дуже дорого, і присутність Квітки в моєму житті є дуже для мене дорогою. Щодо форматів, власне, ви згадували в інтерв'ю раніше, що ваша музика не є форматною, наприклад, для радіостанції. Чому така ситуація, на вашу думку, і, власне, як ви до цього ставитесь? Неформатна музика є і пікардійської терції, і той ж Квітки Цісик, і Еви Кесіді, яку я дуже люблю. Тобто, насправді, тут виникати в питання форматності – це проблема режисера, який вирішує, як він виховує свого слухача. Тому тут складно коментувати. Напевно, ще не час, але я думаю, що ми, українці, і будемо прагнути до свого. Тоді такі виконавці, як і я, і Терція, і такі, як Квітка Цісик, можливо, стануть форматними. Ви згадували, що багато виступаєте за кордоном. А, власне, як там сприймають вашу музику слухачі? Залежить де. Якщо я працюю на благодійних концертах УКУ, це дуже вишукане товариство, яке не завжди розуміє мову. І є таке сприйняття, абсолютно не дихають вони, слухають. Якщо українці в діаспорі, то підспівують. Плачуть або сміються. Якщо тут, у Львові, це в Україні, це чудовий слухач, який живе на цій землі і який потребує цих пісень зараз вже і негайно, тому що він відновлюється з ними. Це не є для нього спогад, ностальгія, а це його життя. Але я не пригадую невдячного слухача. Я дуже дякую кожному, хто до мене приходить, і відчуваю, що мої пісні є для вас дуже дорогими, потрібними. Відчуваю, що роблю правильні речі. І я мрію про те, що нас буде дуже-дуже багато, які будуть слухати такі пісні, наповнюватися світлом, відкривати для себе наше минуле і будувати майбутнє. Знаємо, що у вас в репертуарі також є колискові. Так, розкажіть ще про це. Це для дитини те, що найдорожче. Коли мама не включає,
музику чи телевізор, щоб дитина заснула. А намогикую я їй чи зі словами, чи без слів мелодію. І шукаю резонанс з дитиною спільний, заспокоюючи і себе, і дитину, передаючи спокій дитині. Для мене колесанка є дуже важливою. Мені мама співала колесанки, я своєму сину співаю колесанки. Це те, з чим дитина росте і формується. Мамин звук. І навіть якщо не кожна мама вміє заспівати колискову або думає, що вона не вміє співати, то мугикання на двох-трьох нотках для заспокоєння – це як так звана мантра для дитини. Колесанка для мене є дуже дорогою. Я збираю їх, ще вишукую, і я думаю, що на них прийде час. Обов'язково запишу альбом колесанок, щоб мами не тільки вмикали їх діткам, а й співали ці колесанки і відкривали їх для себе, бо їх є надзвичайно багато, і вони абсолютно не складні. А над чим ще ви би хотіли попрацювати от в майбутньому, якщо не секрет? Чи, можливо, є якісь ідеї нових проєктів якихось? Звичайно, що я не можу ніяк собі відмовити. Це буде народна пісня. Вона буде в блюзових, в джазових аранжуваннях. І обов'язково авторська пісня, альбом авторських пісень. Що ж, дякую вам за розмову. Нашим глядачам нагадаю, що сьогодні у нас в гостях була співачка Оксана Муха. Це була програма про важливе. До зустрічі на телеканалі «ІнТБ».